Всім доброго здоров'я! Сьогодні на вулиці Чернівецькій. Подивимось, що тут відбувається. І також подивимось, який прогрес іде по площі Двірцевій. Сьогодні субота, але робота кипить. І по Чернівецькій вже одну половину практично завершили асфальтувати. Це тільки перший шар, обов'язково ще буде другий шар. Вже починають продовжувати променад, комунікації поміняли, що є дуже добре. І далі лишається тільки дорожня частина, хідники, озеленення, освітлення, світлофори. Я думаю, що це буде досить швидко зроблено, що підрядник хоче завершити до морозів, щоб не було ніяких потім проблем, пов'язаних з погодними умовами. Є в нас, як завжди, декілька моментів цікавих. Це, наприклад, одна стінка просто стоїть на шляху хіднику, і спілкуємося з власницею тої стінки для того, щоб швидко і безболісно це зробити з таким тотальним порозумінням. Так не має бути. Тут має бути транзитна зона мінімум 2 метри. У всіх-всіх літніх майданчиків не має бути. З 21 вересня, з понеділка, піде рух вже по правій частині. Сьогодні і декілька днів до того, поки йде асфальтування, довелось пустити рух громадського транспорту по колії. І от на цій зйомці якраз видно, наскільки багато є громадського транспорту і чому йому так багато потрібно місця. Замостили тимчасово проїзд, тут будуть машини переїжджати на свою половину. Це поставили тимчасові бордюри для того, щоб зробити межу, а потім їх заберуть і буде вже з'єднання. Тут така буде розв'язочка. Платформи теж перероблять для того, щоб вони вже відповідали всім вимогам. Бачите, така широка зона. Хідник, дерева, переходи. Тут буде зупинка автобусна, трамвайна. І в якому була стані вулиця Чернівецька до того. Тут ще добре видно ті перепади бруківки. В нас, на превеликий жаль, досі є купа проблем з тим, що люди не розуміють, де можна паркуватись, де не можна. Ну, але це будемо помалу виправляти, тому що ви знаєте, що культура не робиться дуже швидко. На Двірцевій завершили розмітку, вже зробили навіть технічні тротуари практично по всьому периметру скверу. Зараз відбувається замощення в сквері, прекрасний фонтан, площа. Також у нас буде центр інформування туристів в цій частині. Ну і загалом не можу не посміхатись, коли я знаходжусь на цій прекрасній площі. І переконаний, що це все-таки найкраща площа в Україні, привокзальна. І коли, наприклад, бачив проєкт Київської двірцевої площі, ну, двірцевої вокзальної, то мене так трохи кидає в жах, що люди дійсно можуть зробити замість багатофункційного простору просто парковку біля основного входу. Це трохи не то. До речі, стало цікаво, що відбувається в інших містах України. І хочу зробити декілька таких оглядів, подивитися, ну, самому подивитися, розібратись, як відбуваються реконструкції, ремонти в інших містах України. Ну і також, можливо, вам буде цікаво побачити, все-таки, де ми є в порівнянні з іншими містами. Бачите, сквер закінчений, розмітка нанесена. Ви часто запитували, де мають паркуватися особи з інвалідністю. Якраз от на цьому відео видно, наскільки це близько і зручно. На жаль, знову-таки, не всі люди знають правила дорожнього руху, паркуються там, де їм заманеться. Загалом, що цікавого ще зробили? Замощені практично всі слоти,
з паркування навколо скверу. Вже замовив, я знаю, практично все устаткування на сквер. І як тільки воно буде в місті, то ми зможемо це поставити. Друзі, все буде добре. По-чернівецькій теж дуже цікавий дизайн. Платформи теж зробимо. Не буду казати, як і не буду казати, що вийде, але тут, напевно, вам вже треба трошки довіритися і повірити, що все буде добре. І трамваї всі, які треба, будуть з'їжджати на вокзал. Всім гарного дня, бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, тримайтесь. До нових зустрічей!